Це елементарна буржуазна схема печерного капіталізму, яка сьогодні не має нічого спільного з соціал-демократичними ідеями в державі. І ви, як апологет цих ідей, повинні були би бути в опозиції. А ви сьогодні кажете, що кучма класний хлопець, у нас вся перспектива попереду. Він ставив незручні запитання, викривав темні справи політиків та врешті-решт загадково зник 16 вересня 2000 року. Вже за 2 місяці у Таращанському лісі поблизу Києва знайшли обезголовлений труп, котрий згодом визнали тілом Георгія Гунгадзе, а той, кого вважали замовником, і досі на свободі. Щоб когось наказали, я це не слышала нігде і ніколи. Я думаю, що ще до того не дійшло, щоб визначити, хто він повинен цим вбивстві. Правосуддя у нас не працює. Ну просто не працює. Любые, я вже скільки раз сталкивалась з судами, со всем. Это все так сложно, это по-моему, непробиваемо. Журналістів, що поплатилися життям через свою діяльність за часів незалежності України, кілька десятків. Серед них і особливо важка втрата для краян – редактор газети «Нетішинський вісник» Ольга Мороз. Її з проломленим черепом знайшли півроку тому. Жінка була вбита у власній квартирі. Велике прохання, нагадування ради справедливості Божої, ради цієї світлої людини. Хочу закликати всі органи, які мають дотичність до розслідування, прискорити роботу, заспокоїти людей хоча б тим, що знайшли цих карателів, які знищили таку світлу душу і людину, яку в Нетішині, напевне, не скоро замінять. Журналістом, оператором та фотокореспондентом можуть бути далеко не всі. Серед тих, хто може, і оператор Михайло Габрух. Він вже близько 10 разів був у зоні АТО, потрапляв під обстріли, ночував у підвалах та землянках. Та попри це, знов і знов вирушає знімати війну. Для того, аби на власні очі побачити події. Русські канали передають одне, наші канали теж, ти одне, ти друге, а коли сам це бачиш, то воно... Якби маєш свою думку. Перший раз я 2 неділі взагалі почти не спав. Наскільки це от оружие, вертольоти, я в армії не служив, там плени, кров. Коли мені дали бронежилет і каску, я зрозумів, що це ми їдемо десь там, де вже стріляють. Але коли ми вийшли з машини, я взяв камеру і почав бігати знімати. Мене один солдат взяв за барги і затягнув в погреб. Тільки він туди затягнув, на 3 ступеньки нижче, зверху впала міна. У зону АТО періодично вирушають і інші представники засобів масової інформації Хмельниччини. 16 вересня українські репортери збираються вшанувати пам'ять Георгія Гунгадзе та усіх українських журналістів, які загинули через професійну діяльність хвилиною мовчання. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.